На центральному ринку Тернополя самого ранку людей сила селена. До свята Великодня християни готуються заздалегідь. Одним з основних атрибутів пасхальних свят є великодній кошик. З кожним роком його наповнення вимагає все більше фінансових витрат. Порівняно з минулим роком ціни на ринку зросли на 10%. Головні складові пасхального кошика – паска, ковбаса та яйця. Сьогодні ціни на паски коливаються від 15 до 45 гривень, залежно від розміру. 22, 18, сьогодні 21, залежить, яка пасочка. Домашні копчені запашні ковбаса та шинка вартують 140 гривень за кілограм. Продавці кажуть, що ціни востаннє піднімали ще 3 тижні тому, і найближчим часом подорожчання не очікують. Найчастіше беруть домашню в кошики і шинку. Шинку, бочок. Тим, хто робить великодню ковбасу вдома, варто знати, що останніми днями на ринку подорожчало м'ясо. М'ясо тримало стабільну ціну буквально до останнього тижня. Вчора і сьогодні ціна зросла гривень на 10-20. Це саме на м'якоть. Полядвиця від 110, 120, 130 гривень доходить до 130. Задня шинка в нас 85-95, передня 75-80, бочок 50-60, шия 85-95 гривень. На диво, ціна на яйця цьогоріч не піднялася. Вартість домашніх яєць становить гривня 40, гривня 50, з птахоферми – гривня 10, гривня 20 за одне. Та зазвичай на Галичині лише цими продуктами великодній кошик не обходиться. Далі до нього кладуть сир, хрін та масло. За домашній сир продавці просять 50-60 гривень, залежно від жирності. Кажуть, що перед святами ціни зросли на 10 гривень. На 10 гривень приблизно різниця, в сирі, в сметані. 50-60, різний сир. Залежно від жирності, так? Так. 4 корінці хрону вартують 8 гривень. Продавці кажуть, що стільки ж він і коштував минулоріч. Середня ціна масла на ринку – 130 гривень. Там масло, що зараз там печуть паску, то можна взяти його 68-78 гривень кілограм. Якщо брати таке, щоб було натуральне масло, то воно йде 110 гривень. Це таке дійсно, що воно дійсно можна мастити його на хліб, можна собі гарно смачно з'їсти. Отож, підрахуємо загальну вартість. За середню паску, кільце ковбаси, 300 грамів шинки та 5 яєць доведеться викласти 147 гривень. 300 грамів сиру, масло і хрін у сумі складуть 65 гривень. Загалом великодній кошик вартуватиме 212 гривень. Покупці жаліються на високі ціни, та попри це людей на ринку чимало. Ну як що в кошик кладете? Все, що батьки мої ставили, то і я. М'ясо, шинку, яку готовлю сама. Ковбаску, яйця, хрін, масло, сир. Пасочку, ковбасочку, яєчко, хрін. Все кладемо, що полагається. Головне – сіль, паска, ковбаска. Все, що полагається. Хоч великодній кошик і важливий атрибут свят, священнослужителі радять перш за все пам'ятати про духовну їжу.